На площі Зірок біля торгівельного центру «Гулівер» закладено 30-ту та 31-шу імені зірки. На цей раз у сфері музики – легендарному українському гурту «Друга ріка» та особливо Кузьмі Скрябіну. На урочистій події зібралась чисельна кількість фанатів. Серед запрошених були і зіркові гості – Яніна Соколова, Руслана Лежичко, Володимир Бебешко, ну і самі нагороджувані. До відкриття пам'ятної зірки Андрію Кузьменку долучилась дружина Світлана Бабійчук та незмінні учасники гурту «Скрябін». Якщо воно прижилося з там в Штатах, то чому б нам таке не робити? Тим більше, що іноді ми забуваємо про вітчизняних артистів, що вони є, а їх багато, і вони збирають зали, вони дійсно є популярними в Україні. І це не феномен, це, мабуть, для Східної Європи феномен, коли локальний артист може зібрати там 10-тисячну залу чи навіть вже стадіон. В принципі, є такі імена, які треба увіковічувати не на цій площі. Він більше, ніж артист. Я мрію, коли ми будемо всіх зірок збирати, але не тільки від мистецтва. У нас є дуже багато зірок. Всі, хто нас зарядили і хто дали нам чітко промінь, куди йти, як жити, як круто, з яким драйвом. Всі ці люди давали нам свободу. І хлопці, які загинули на Майдані, і Кузьма, і купа достойних, які живуть. Може, ми прижиттіше почнемо давати зірки і не тільки людям, які на сцені нас бавлять, а люди, які, можливо, невідомі. Мені здається, це завдання організаторам, медійщикам, щоб ви знаходили людей, може, блогери, хай люди просто допомагають і викидають ідеї чим більше, бо є людина, яка є зіркою, і вона є зіркою України, вона є зіркою для всього світу. Його немає з нами, але він є. Він залишив страшенний багаж, величезний. Я за всі заходи, які можуть увіковічити його пам'ять. Я був на відкритті скверу, я дивився ті уродливі пам'ятники і так далі. Немає значення, чим буде більше, тим краще, тому що в мене основне завдання, щоб пам'ять про нього збереглася. І любі заходи, вони є актуальні і хороші. Ну, так вже сталося, його нема. Ніби просто хотіли, щоб його не забули. Слухайте пісні, монтуйте зірки, ставте сквери, сажайте дерева, називайте Кузьма Скрябін, і це добре. Зірку пам'яті українському музиканту Кузьмі Скрябіну відкрили саме завдяки чисельним листам і запитам від жителів міста та організаторів проєкту. Це дуже важливий проєкт для киян. І я думаю, для всієї України, тому що тут лежать зірки ж не лише кияни, а представники абсолютно усіх напрямків. Це театр, кіно, музика, спорт. Вони представляють усю Україну і увесь різновид наших досягнень, якими Україна має пишатися. Да, це був один із його останніх виступів у листопаді 2013 року, один із останніх. Ми за цей рік отримали близько 100-150 звернень про те, що відкрити зірку Кузьмі Скрябіну, відкрити зірку Кузьмі Скрябіну. І для нас це було важливіше, дуже важливо. Площа Зірок – це всеукраїнський соціальний проєкт, метою якого є підтримка та популяризація національної культури, мистецтва і спорту. У центрі Києва запалюються зірки видатних українців, які досягли найкращих результатів у своїй роботі в трьох категоріях – театр, кіно, музика і спорт. Нагадаємо, пам'ятні знаки розташовані уздовж вулиці Лесі Українки, Еспланадної та Спортивній площі. Виготовлені вони з латуні розміром 30 на 60 сантиметрів, мають показчик вкладу лауреата, кіно, музика, спорт і QR-код, який веде на сторінку проєкту і розповідає про досягнення тієї чи іншої особистості.